Привіт, друже. Сьогодні на тебе чекає зустріч із електронними музичними інструментами нового покоління. Електронна музика – це термін, що позначає музику, створену з використанням електронного устаткування, синтезаторів, семплерів, комп'ютерів і драм-машин. Синтезаторами називають як окремі пристрої, що є основою електронних музичних інструментів, так і електронні музичні інструменти. Синтезатор із клавіатурою одержав назву клавішний синтезатор. Синтезатор, у якому немає клавіатури, називається звуковим модулем. Семплер – електронний музичний інструмент, що відтворює раніше записані взірці звуків – семпли акустичних інструментів або будь-яких інших музичних звуків. Драм-машина – це електронний прилад, розроблений на основі принципу покрокового програмування для створення і редагування повторюваних музичних перкусивних фрагментів. Електронна музика тісно пов'язана і є своєрідним продовженням звукозапису. Із самого початку електронна музика увійшла до найбільш авангардних течій мистецтва ХХ століття. У 1926 році в Нью-Йорку вперше відбулася радіотрансляція поліфонічного електроінструменту піанорад. В 1939 році Джон Кейдж створив композицію «Вигаданий пейзаж номер 1», що вважається першою композицією, в якій було використано попередньо записані немузичні звуки, відтворювані з двох грамофонів. Творці власне електронної музики працювали над штучною електричною генерацією звуку, його перетвореннями та організацією в цілісні музичні твори. Першою значною композицією цього напрямку стали твори Штокгаузена, що є найвидатнішим творцем німецької електронної музики. У 1950-х роках відкриваються музичні студії, які застосовували в музиці світлові ефекти та фотознімки. Незабаром радянським інженером Мурзіним був сконструйований фотооптичний синтезатор та відкрита студія електронної музики, в якій працювали композитори Шнітки, Губайдуліна, Денисов та інші. Із розвитком комп'ютерної технології починають створювати музику за допомогою комп'ютерів. Найвидатнішими творцями електронної музики з часів її початку до 1970-х років були Варес, Ксенакіс, Штокгаузен, Кейдж, Ноно та інші. У 1970-х роках електронна музика входить до масової культури. З'являється традиція використовувати в творах запис гри інших виконавців. Виходять перші альбоми електронної популярної музики. До найзначніших творців цього напрямку належать гурти Devo, Ультравокс, Джапан та інші. В 1980-х роках техно та хаос відкриють епоху танцювальної електронної музики. У ній ритми значно швидші, точніше за ритми традиційних ударних інструментів. Ця музика створювалася до танцювальних клубів. Серед найвідоміших діджеїв, авторів танцювальної електронної музики – Тієсто, Паль Ван Дук, Бітті, Армін Ван Буер тощо. У 21 столітті електронна музика продовжує динамічно розвиватися. Клубну музику можна часто зустріти в композиціях сучасних поп та хіп-хоп виконавців. Знайдіть в інтернеті, послухайте музику Кейко Мацуї та гурту Спейс. Проаналізуйте ці твори за таким планом. Які характерні особливості електронної музики було відчутно у творах? Які музичні інструменти звучали в композиціях?
Розкажи про музичні образи, створені музикантами, і про засоби музичної виразності творів. Яке враження на тебе справила музика? Розкажи про свої відчуття. Spice – французький гурт, який виконує музику в жанрі космічної електронної музики та диску. Гурт був створений в 1977 році Дід'є Маруані, Роланом Романелі і Яніком Топом. У ранній період музиканти підкреслювали фантастичність музики та виступали в костюмах, схожих на скафандри. Кейко Мацуї – японська піаністка і композитор, яка виконує музику в стилі New Age. Ця музика рідко порушує проблеми реального світу, але споглядає світ ідеалізований. Така музика часто використовується для релаксації і звернена до живої природи і національної культури. Електронні інструменти. Лазерна арфа – електронний музичний інструмент, що являє собою кілька лазерних пучків, які потрібно перекривати за аналогією зі щипками струн звичайної арфи. Для уникнення травм при грі на інструменті використовувалися спеціальні окуляри та рукавиці. В основному інструмент використовується під час концертів. На лазерних арфах грають Зайнер, Жар, Ліфанте, Памарт та інші. Синтезатор – електронний пристрій. Синтезує звук за допомогою одного чи кількох електричних генераторів коливань. Вокодер – інструмент немузичний, призначений для аналізу, для синтезу звуків та мовлення. Вперше вокодер був використаний гуртом «Крафтверк» у 1974 році. Пізніше його широко застосовували у своїй творчості «Пінк Флойд», «Жар» та інші музиканти. Термін «вокс» – музичний інструмент, головною частиною якого є два високочастотних коливальних контури, налаштовані на спільну частоту. Виконавець керує роботою термін вокса, змінюючи положення долонь навколо антен інструмента. Оптиган – електронний музичний інструмент, назва якого походить від поєднання слів «оптика», що вказує на оптико-електронне облаштування, і орган – музичний інструмент. За принципом дії нагадує сучасні семплери. Зразки звуків інструментів записувалися на оптичні диски, звідки зчитуються за відповідною командою інструмента. Електроскрипка – поєднання акустичної скрипки з електронними приладами, в звучанні якої застосовують звукознімач. Електронну скрипку використовували Крос, Мей, Баранов, Вет та інші музиканти. Цифровий електронний баян має не тільки USB-накопичувач, а й динаміки і цифровий дисплей. Його звук схожий на електроорган. Електрогітара – різновид гітари з електричними звукознімачами, які перетворюють коливання металевих струн у коливання електричного струму. Сигнал зі звукознімачів може бути оброблений для отримання різних звукових ефектів та підсилений для відтворення через динаміки. Електронні музичні інструменти – тип електронно-музичних інструментів, будова яких ґрунтується на використанні електронних схем, що генерують змінний струм певної частоти і форми, що відповідає певній висоті і тембру звуку. Пригадай музичні інструменти, які ми вивчали упродовж 5-7 класів. Чи пам'ятаєш ти їхні звучання та темброве забарвлення? Наведи приклади. Порівняй їхні звучання зі звучаннями електронних музичних інструментів нового покоління. Що між ними спільного, а що відмінного?